Вітаю, шановне панство. Це у нас ще один ролик з серії велосипедом по Злочівщині. І зараз я знаходжуся приблизно так кілометрів десь 9 від міста Золочева і прямую в село Білий Камінь. Прямо у мене за спиною знаходиться таке от перехрестя. Дорога, яка йде прямо, це дорога на Білий Камінь, а праворуч повертає на село Жуличі. Значить, село Білий Камінь знаходиться 13 кілометрів від районного центру міста Золочева, звідки я, власне, і їду. От таким чином моя велосипедна така поїздка буде 13 кілометрів в одну сторону, 13 в зворотню сторону. І в зворотньому напрямку я ще планую заїхати відвідати свою похресницю в село Жуличі. Таким чином десь разом набереться 30 кілометрів. От, як для велосипедної прогулянки по трасі, це взагалі невелика відстань, тому постараюся зробити такий невеличкий ролик, і люди, які живуть в місті Золочеві, люблять подорожувати велосипедом, можете собі взяти на увагу такий невеличкий маршрут. Ну що ж, виїхав я трошки пізно, а от сонце вже потрошки наближається до горизонту, тому буду рухатися, щоб можна було щось зняти. Так, це у нас тут видно ось така колишня зупинка. На жаль, вона перебуває, по суті, в жахливому стані. Потребує капітального ремонту. От, щодо дороги, дорога більш-менш нормальна. Місцями є вибоїни. Десь був зроблений такий собі ямковий ремонт. Як я казав, що це золоте дно для дорожніх служб. От, а мене особисто село Білий Камінь, воно приваблює тим, що якщо так прослідковувати мій родовід до діда, прадіда і трошки глибше, то якраз по дідовій лінії, дід проживав спочатку, перед тим як перебратися в місто Золочів, в селі Бужок, а його, по-моєму, батьки, тобто прадід, десь походить частково з села Черемошня. Якщо вже брати так чисто по бабині лінії, то це вже зовсім, відносно інший напрямок. От це є у нас село Загірці. Тож колись треба буде туди з'їздити. А оцей ролик почав я знімати від перехрестя до села Жулич, тому що, в принципі, вже на YouTube є такий ролик, як я їду на велосипеді від міста Золочева, від вулиці Шевченка. По-моєму, це в нас вже фактично оце перехрестя на самій околиці міста. І до села Жуличі. Тому другий раз доплювати не було сенсу. Таким чином всім рекомендую, хто цікавиться, хто не з цієї місцевості, чи хоче побачити, як виглядає дорога і околиці від міста Золочева до села Жуличі. Буде в описі до цього ролику посилання. А також всім, хто любить подорожувати на велосипеді і не тільки, хто любить свій рідний край, для мене це Золочівщина. Підписуватись, поширити, лайкати. Якщо є якісь пропозиції, зауваження, знову ж таки, писати в коментарях. Я, як правило, всі коментарі читаю особисто. І що ще можна сказати? Ще варто сказати, що село Білий Камінь колись це був Олеський район, і районний центр був в селі Лисько. По суті, це вже є селище міського типу, колись було місто, був районний центр, потім все це скасували, став у нас Золочівський район, і зараз триває адміністративна реформа, і знову ж таки Золочівського району, по суті, не буде, буде об'єднана територіальна громада, на базі Золочівського району. Бачимо, вже в нас осінь, велика кількість дерев тут вражені таким паразитом омела.
значна, ну не значна, але багато дерев є такі, що вже засохли. Тобто в перспективі все це почиститься, виріжеться. А взагалі це є такий собі туристичний напрямок, тому що неподалік від села Білий Камінь у нас є Свята гора, Маркіянова гора, от, є музей-садиба Маркіяна Шашкевича. Тобто є що побачити, є куди поїхати. От праворуч від нас таке от поле соняшника вже готового до того, щоб його скосили. Так, дорожка під гірку йде, тому зараз я трошки призупиню і продовжимо вже ближче до Білого Каменя. Так, отже, я піднявся на пагорб. Далі дорога йде в нас вже вниз. І видно, от на горизонті, навіть ближче вже село Білий Камінь. Тут видно також, що десь від вершини пагорба і вниз вже дорога є, ну, відремонтована, видно свіжий асфальт. І дорога, і їзда на велосипеді по такі. Друзі, не задоволення, особливо, якщо це такий невеличкий ухил в сторону села Білий Камінь. Сонечко світить в спину. Рухаємося, так би мовити, трошки на північ. Вже видно такий монумент, Білий Камінь. Ну, судячи з цього, це ще було поставлено за часів Радянського Союзу. Тому що символіка здерта, штукатурка облізла, але Білий Камінь, надпис є. Огороджена. Ви знав, що це за територія, вже, в принципі, давно не був тут. Так, є можливість трошки згадати. Можна сказати, в'їжджає село Білий Камінь. Звичайно, якщо машинка їде навантажена по нормі, це одне діло, коли вона перевантажена, як нас тут маємо проблеми з дорожнім покриттям. А от тут у нас річки. Ну, слід зазначити, що через Білий Камінь протікає річка Західний Буг.
Це у нас лікарня. Ну, не знаю, що зараз тут є, але раніше тут була лікарня. Такий заклад медичний. Стаціонар, причому тут. Ось такі. Ще старі будиночки, видно. Фактично все з дерева, тільки зверху оббито дранкою або очеретом і обштукатурено. Дах зроблений з черепиці. От тут у нас зупинка. Як правило, маршрутки, які їдуть з Золочу, вони тут зупиняються, розвертаються. От, і їдуть назад. Сліди цивілізації. Так, і що ж тут я бачу? Жахливе явище. Прямо звідси видно дах одної релігійної споруди. Колись я тут був маленьким хлопчиком, тут був ще музей. Та нас приводили сюди, привозили, показували. Картинна галерея була. Ай-яй-яй, як все руйнується. Знаю, що це відео подивляться люди, які проживають тут. Кажіть, які зараз часи переживає білий камінь, чи розкид, чи занепад. Бо, ну, знову ж таки, пам'ятаю, от, коли був манюсіньким-манюсіньким, то тут на загальному фоні от такі будиночки. Ну, ці будиночки дуже старі, вони ще, ну, їм років, напевно, більше ніж 20. Хоч вони так непогано виглядають. Так ось, тут була дуже велика збудована нова школа. От, будинок культури, центральна частина була така, ну, нетипова для сільської місцевості. От, ресторан, магазин. Пам'ятаю, в мене родичі тут справляли весілля на другому поверсі в ресторані. Це ж був масштаб, капець. Перепаркуюся, постараюсь обійти і подивитися на все це діло зблизька по мірі можливості. Тут у нас тим більше відкрито. Ворожа, стародавні ворота. Металеві ворота вже похилились, відкриті. Судячи по тому, як тут лежить листя, ніхто тут нічого не прибирав і не доглядав. Ось хтось так вирішив проявити свої почуття. Видно такі заскладовані пиломатеріали. Напевно, це все заготовлено на ремонт даху. Ну, але саме той факт, що будівля розкрита, а попереду зима, сніг, дощ, не вселяє, чесно кажучи, оптимізму, тому що вода – найбільший ворог для старовинних будівель. Такі в нас старовинні двері, закриті. Звін
здається. Видно, як з цього боку вже руйнується ця вежа при вході. Це вода. Дерева ростуть на даху. І судячи з розміру дерев, це вже не перший рік в такому стані ця будівля. Вікна теж розбиті. Відновити буде дорого і важко. Якось тут всередині були досить такі рідкісні картини. І дорогі, не тільки картини, а різні витвори мистецтва. Сумно, чесно кажучи, в такі моменти, ну що, ну люди живуть. От. Це ж по суті їхнє. Я розумію, що там для того, щоб відновити, треба багато грошей. Але ж... Але ж елементарні речі такі, наприклад, як поприбирати. От знаєте, от така площа. Це, напевно, колись колишня центральна площа. Тому що от всі плити колись в такому стилі викладалися. Такими квадратними плитами. От. Все питання в господарі, напевно. Хоча вона ж тепер самоврядування. Самі собі люди вибирають. Такі в радянському стилі писки. Ну, при бажанні можна би було, наприклад, все це, ну, якщо не подобається, що воно тут стоїть, акуратно демонтувати, поставити десь. Це ж теж як якусь воно має історичну цінність. Не можна ж заперечувати, що все це відбувалося тут. І ми через все це пережили. Ну, будинок побуту. Я думаю, що ця територія теж в свій час була кимось приватизована. Лише декілька букв на фасаді нагадує, що це є будинок побуту. Коли дивишся, спостерігаєш за такою квартирою, починаєш розуміти, чому молодь не хоче жити в селах. Тому що, перше, скучно, безвихідь. Можливо, нема роботи. Навіть якщо є якась робота, ну, заробити ті гроші. Ну, хочеться якось цікаво провести час. Де ти тут цікаво проведеш час? Вихід один, або брати якийсь транспорт, їхати в місто, в той же Золочів чи в Лисько. От. Ну, а ті люди, які трошки менш фінансово підковані, от є такий магазинчик. Сидять собі по 50, по 100 грам. Посиділи, поговорили. І так от люди спиваються. Ну що ж, їдемо далі, панове. Ось така от загальна картина.
сумно. Що ж, їдемо далі. О, сонце починає вже заходити. Треба спішити. Це наш, мабуть, або школа, вже не пам'ятаю, або будинок культури. От коні пасуться на газончику. У нас ось різного роду партійні органи були і магазини. Значить, тренажерний майданчик є, дитячий майданчик є. Ось так. Кінь в центрі пасеться на газончику. Ну, газончиком це теж особливо не назвеш. От. І щоб привести це в людський вигляд, скільки ж тут треба бабла. Нема господаря. Немає господаря. Оце, звичайно, суб'єктивне. Бачите, чому я казав, не типово для села, коли будують на селі такі чотирьохповерхові будинки. Це, знову ж таки, будинки побудовані, напевно, ще колгоспом. А тут якраз під'їжджав я до цього місця, про яке я розповідав, що на першому поверсі були магазини, а на другому був поверсі ресторан. Школа імені Шушкевича. Ось це в нас школа, а тут, по ідеї, колишній або народний дім зараз називається, або будинок культури. Ну, підійдемо ближче, зараз подивлюся. І прямо перед нами міст через річку Західний Буг. В принципі, для школи, для сільської школи, дуже непогано. Доглянутий фасад, пластикові вікна. От. Так, підійду трошки ближче до Західного Бугу. Західний Буг в цій місцевості, він має таку дуже повільну течію. А з огляду на те, що зараз є осінь, уявляю собі, скільки зараз буде на поверхні води листя. І вигляд, чесно кажучи, буде не зовсім привабливий. Ну, бачимо, традиційно перила мосту розмальовані в синьо-жовтий колір. Але сам міст, ну, не стільки міст, скільки оці бетонні плити, не зовсім так в ідеальному стані, видно, похилилося. А оце Західний Буг. Це в нас качки там плагають з якогось господарства. Ну, тут нема чого дивуватися, село. Тут без хазяйства нема що робити, без господарки.
Приїхала ще одна церква. До речі, тут колись дуже-дуже давно був такий, ну, не знаю, як правильно сказати, макет, чи, по суті, ну, літак стояв один в один. З нього просто витягнули ці озброєння, витягнули двигун. Ну, якщо стояти, діти все приїжджали сюди. Казали, у, літак, літак. Цікаво, що інше це. Річ ще стоїть, його вже розібрали, роздерли так само, як оцей пам'ятник, який був біля Олеська, оці коні, вкриті бронзою. Бронза там була чи латунь? Маємо, що бронза. Один лишився каркас. Декомунізація прийшла успішно. Ну, взагалі-то декомунізацію мали би якось, ну, централізовано провести, як-не-як. Це цінні матеріали. А так, скоріше за все, люди просто розікрали це. І здали то все на прірові метали. А тут. Трошки видно нових технологій. Тому що от освітлення на стовбах видно сонячними батареями. Треба буде забрати велосипед. Так, а це у нас народний дім в селі Білий Камінь. Так, ми об'їхали його фактично по периметру. І прямо переді мною це у нас дитячий садочок, якщо не помиляюсь. От. Це розруха називається в мірі. Ну, але на загальному фоні я ж, в принципі, бував у різних селах. Тут ще далеко, а не найгірший варіант. Так, тут же в нас пішла приватна вулиця. Приватна вулиця. Вулиця з приватною забудовою, будиночки такі. Зразу видно. Зразу видно, де ти їдеш, бачиш, садиба, де є господарі, які тут живуть. І де картина зовсім гірша. Так, ну що ж. Тут якийсь раритетний автобус так сховався. Там за ним сприховано стоїть ще школярик. Оцей автобус виробництва Львівського автобусного заводу рано чи пізно піде на металолом, на металобрухт. Боже, як русизми в'їдаються в мову? А все, чесно кажучи, телевізор.
Ну що ж, більше, чесно кажучи, тут ніби нема що дивитися. Зараз я поїду в сторону цього моста, перетну річку Західний Буг і назад буду повертатись вже по об'їзній. Тобто буду об'їжджати так Білий Камінь з північно-східної сторони села. Ну, спробуємо трошки ще в ту сторону проїхатися, поки ще сонце не зайшло. От. Тому що, ну, ми подивилися на центральну частину, таке, вроді би, знаєте. А не завжди центральна частина, вона відображає реальний стан. Тобто, центральна частина може бути одна, а окраїни зовсім інші околиці. А тут, як бачу, так, типова забудова. Далі дорога на інші села йде. Тишина. Тут. Стежечка. А і назад дорога виводить. Камені, вапняк, явно з якоїсь старовинної споруди. Ну що ж, зробимо ще одне коло через міст і праворуч.
видно Святу Гору. Знову ж таки, теж рекомендую подивитись, поставлю в описі до цього ролику посилання, де ми в компанії такі на чолі з священником Юрієм Юречком їздили з такий подорож вело по Золочівщині з села Ясенівці. Ой, перепрошую, села Ясенівці, з села Лиховичі на Святу Гору. Але їхали так не по дорозі, а, можна сказати, манівцями. Тож така досить приємна подорож, хороші спогади. От такі от пейзажі. Далі, якщо рухатись прямо от на північ, то там в нас далі село Підлиса. І праворуч буде так трошки, як би то правильно сказати, східніше від села. Оця Маркіянова гора, де стоїть пам'ятний хрест водителя Золочівщини Маркіяна Шушкевича. От, а я тут повинен трошки розвернутися праворуч і трошки повертатися. От, видно, недавно ремонтували дорожнє покриття. Ну що ж, і, скажімо так, на кінець ролика хотів би сказати, значить, тим людям, які подивилися його, там він сподобався, не сподобався, якщо ви живете десь не на дуже великій відстані від міста Золочева, в селі, яке подорож до якого є приваблива для велосипедистів, можете щось розказати про це село. От, приєднатися до велокомпанії, прокататися разом з нами. Пишіть або мені на Facebook, або в коментарях до цього ролику. От. Знову ж таки, на жаль, сезон вже закінчується в велоподорожі, але ще так, тижня, я думаю, 2-3. Я знаю людей, які і чуть не в грудні місяці на велосипедах катаються. Це в нас так виглядає північна околиця села Білий Камінь. От така горбиста місцевість. Так ці пагорби тягнуться. Тягнуться і тягнуться. Хотіло б все дожити, щоб усі дороги в Золочівському районі чи в майбутній Золочівській об'єднаній територіальній громаді були в такому стані, як ця. Тут лише бракує, щоб з краю також була така смуга, тому що водій, який їде вечором і завдяки світлу фар дуже комфортно їхати, якщо не лише оця смуга роздільна, а ще й з правого боку, бо стоять вогники. Ну не вогники, а такі світловідбивачі або полоска намальована. От. Я вже не кажу, як в ряді європейських країн там такі спеціальні анкера забиті в асфальт, які теж мають вбудовані світловідбивачі і їдеш. Воно все так, як ліхтарики, світиться. Ну, про таке можна тільки помріяти, хоча всяке буває. Ми ж Європа. Йдемо, прагнемо в Європу. От. Кожен повинен на своєму місці старатися наблизити до нас оцю європейську мрію. Так, треба трошки пришвидчуватись.
Але, в принципі, велосипед обладнаний ліхтариком. Тут десь у нас має бути з'їзд в сторону села Гавречини. Тоже туди їздив колись давним-давно разом з друзями Мирославою Олександрівною Нагорною, її чоловіком і іншою компанією. Передаю всім привіт в сонячній Іспанії. От, знову ж таки, туристи з рюкзачками, як бачу. Ну, екстремали. Молодець. У нас зараз тут в околицях є ще досить такі розвинуті групи, не знаю, як правильно вони називаються, курені чи як, пластунів. Там теж, чесно кажучи, дуже корисна організація. І вважаю неправильно, що на рівні держави ця організація не спонсорується, не фінансується. Так що, от якщо окремі питання можна нашого сьогоднішнього президента хвалити, то в цьому питанні косячок треба. Я би підписав цей закон. Для держави це не є такі великі гроші. От. А виховання, яке дітки отримують в таких організаціях, як Пласт, скаути, от, ну, формує з них особистості. Ну, потрошки вже починає темніти. Що ж, пані і панове, ще раз їм дякую за перегляди. Заохочую вас до написання коментарів, запитань, якщо у вас є запитання. Ну, я думаю, якщо вам не важко, можете натиснути кнопочку «Поширити». Це перше, мені буде приємно, це такий свого роду спосіб сказати дякую для творців україномовного контенту. Знову ж таки, от, український сегмент інтернету завдяки такій нескладній операції, як натискання кнопки лайк або поширити, буде тільки від того розвиватися. От, а також люди, які, ну, не мають тих чи інших можливостей, ну, з тих чи інших питань можливості поїхати самостійно, чи на велосипеді, чи вони десь родом звідси, і їм приємно побачити. Також будуть мати змогу тут подивитися, переглянути, згадати. А всім бажаю здоров'я міцного, щастя, можливості подорожувати, Божого благословення і до нових зустрічей. Бувайте здорові, живіть багато!